Починаємо серію брифінгів в «Укрінформі», які будуть відбуватися щодня о 9.30, 12.00 буде включення ЗООС, 13.30 інформувати вас буде Центр з протидії дезінформації та стратегічних комунікацій, і о 17.30. Присвячені вони будуть переважно безпековій ситуації, це на них будуть представники Міністерства оборони, МЗС, МВС та інші очільники, які будуть в постійному режимі повідомляти вас про те, що відбувається навколо нашої країни. Хотів би нагадати, що ми це надзвичайно актуально, цей проєкт «UA разом», тому що ми знаходимося фактично зараз в центрі дезінформаційної війни, гібридної війни. Лише цими вихідними центр викрив 10 класичних фейків, які відбувалися. Мені, як колишньому продюсеру, було смішно дивитися на той будинок, який вони знімали з два рази, здається. То спочатку ДРГ там було, то ті, хто намагалися щось підірвати, чи люди, які збиралися підірвати, чи підірвали той УАЗик. Фактично вони працюють затемниками. Мені от такий варіант темника потрапив до нас в руки, за яким фактично і ордловські ЗМІ, і ЗМІ російські, використовуючи маніпуляції і провокації, намагаються дезінформувати наше суспільство. Чого тільки варто вивіз українців в Російську Федерацію, де вони знаходяться в якихось наметах, дехто з них вже починає повертатися. Інформація, що там тисячі чи десятки тисяч, не зовсім відповідає дійсності. Але, тим не менше, ми маємо відповідати на це, повідомляти українців і світ про те, що насправді відбувається. Тому з задоволенням передаю слово Олексію Резнікову щодо інформації, актуальної на цю годину від Міністерства оборони. Дякую, пане Олександре. Шановні представники засобів масової інформації, шановні українці, радий вітати вас усіх на відкритті нового інформаційного майданчика, який точно символізує єдність і єдність заради України. Тому я вважаю, що саме незважаючи на те, що приводом для його створення стали агресивні дії Російської Федерації навколо наших кордонів, я бачу в цьому все одно певний символ. Якщо нас залякують, а ми єднаємось, у жодного ворога чи агресора точно немає жодних шансів. За даними соціологічних досліджень, майже 2/3 громадян України впевнені, що у разі повномасштабного вторгнення Росії наша держава зможе відбити напад. Зважаючи, хто нам протистоїть, це дуже багато. Думаю, у жодній іншій країні Європи такої впевненості не буде і близько. Більше того, з кінця січня ця кількість зросла на 8%. Це в той час, коли був досить інтенсивний інформаційний та психологічний тиск на нас. 72% людей в Україні довіряє нашій армії. Зараз вона є найбільш шанованим державним інститутом. І цей настрій треба зберігати, бо він і є запорука нашої перемоги. Одна з причин нашої з вами стійкості – це те, що Росія напала ще 8 років тому назад. 20 лютого 2014 року розпочалася активна фаза операції в Криму і Севастополі. Але ми з вами не припинили боротьби і з того часу стали значно міцнішими. У нас є досвід, якого немає в жодної іншої держави континенту. Вірю, що після того, як ми пройдемо цей період особливого напруження з цього майданчика, я вам буду тут розповідати про успіхи у зміцненні нашої оборони і здобутках нашої армії, а мої колеги про досягнення в інших сферах – в економіці, в культурі. І я переконаний, що пан Віктор Ляшко прийде сюди і скаже, що пандемія нарешті відступила. У нас лишився тиждень зими. Вона була досить теплою, а в деяких вимірах навіть гарячою. І цей тиждень є дуже відповідальним і потребуватиме нашої з вами концентрації. Я докладніше зупинюся на контексті ситуації зараз. Коли я кажу, що наші воїни готові до будь-яких таких сценаріїв, це дійсно так. Ми в жодному разі не применшуємо загрозу. Її рівень реально високий. Але ми здійснюємо прогнозування усіх сценаріїв, обираючи нашу тактику поведінки. Серед інших ми розглядали сценарій, що Росія спробує буквально оточити Україну своїми військами від Бреста до Таганрога, по Суходолу і на двох морях та в тимчасово окупованому Криму. І позначити активність на тимчасово окупованій частині Молдови у Придністрові. Також очікувалося, що на тлі цього російські війська влаштують загострення на сході України. І все це буде супроводжуватися іншими засобами тиску, кібератаками, мінуваннями цивільних об'єктів, спробами влаштувати заворушення під різними приводами тощо. Мета цих дій – розхитати Україну,
зсередини, щоб змусити до капітуляції, щоб ми змінили політичний курс і відмовились від європейської та євроатлантичної інтеграції і перспективи, а врешті-решт втратили нашу з вами незалежність. Наразі цей сценарій намагаються втілити. Ми спостерігаємо за російськими підрозділами, які сьогодні нараховують 127 тисяч осіб з наземного компоненту, з морською та авіаційною компоненту 147 тисяч осіб. Ми не бачимо відведення і не кажемо про зменшення кількості, оскільки ті частини, які зараз у Русі, можуть бути дуже швидко повернуті до попередніх місць чи перекинуті на іншу ділянку. Ми прогнозували, що російські війська не залишать Білорусь після їх навчань, бо їх везли з самого далекого сходу кілька тижнів, явно не для того, щоб потренувати 10 днів і повертатися назад. Так само не стали сюрпризом і раптові навчання у Придністрові, нами вже вжиті відповідні заходи реагування. Зараз російські війська активно маневрують біля наших кордонів, в тому числі в тимчасово окупованому Криму, рухаються кораблі в Чорному морі і Азовському морі. Була спроба заблокувати навіть весь Азов, а також доступ до наших портів на Одещині, але це їм не вдалося. Зараз під приводом участі в навчаннях до Азовського моря увійшли три великих десантних кораблі та 5 бойових кораблів та катерів інших класів, в тому числі один ракетний катер. 17 лютого відбувається загострення в зоні операції Об'єднаних сил. За останні дні окупанти під час обстрілів пошкодили 4 навчальних заклади і 5 об'єктів цивільної інфраструктури. І зверніть увагу, що в них на озброєнні стоять в тому числі мавпи з гранатами, тому що порушуючи, пошкоджуючи наші об'єкти інфраструктури, наприклад, трансформатори, які забезпечують підкачку тиску води, вони в такий спосіб позбавили забезпеченням водою і тимчасово окуповані території мешканців, громадян України, які там проживають, і вони теж не зможуть отримувати питну воду, тому що ця вода йде через окуповані території і знову повертається на підконтрольну урядом територію України. Так стоїть водогін. Ми то відновимо всю інфраструктуру і забезпечимо водою мирне населення України, яке живе на підконтрольній урядом території України. Але питання, яку воду будуть споживати наші громадяни, які сьогодні перебувають у заручниках. Якщо за півтора місяці до цього ми фіксували від 3 до 5 обстрілів на добу, то вже з 17 лютого їх було 60, 18 лютого – 66, 19 лютого – 134. За минулу добу їх було 80, в тому числі 72 з них – це зброя, яка заборонена мінськими домовленостями. Одного нашого бійця було поранено. Українська сторона тричі скликала засідання трьохсторонньої контактної групи за допомогою представника головуючого ОБСЄ пана посла Мікка Кіннона. Тричі росіяни відмовлялися від проведення участі в засіданні трьохсторонньої контактної групи. Вони панічно тікають від відкритої розмови, від відкритого діалогу. Вчора третє засідання так само не відбулося. Росіяни вже по суті відмовляються від мінських угод своєю такою активною пасивністю. За минулу добу, на жаль, ми втратили 2 воїнів, 2 бійця загинули, 5 отримали поранення і бойові травми. А до цього у нас протягом 37 днів не було загиблих. Вчора вони інтенсивно обстрілювали КПВВ «Щастя». Вони знищили вантажівку наших представників ВСЦКК, які якраз і забезпечують моніторинг і взаємодії щодо дотримання припинення режиму припинення вогню. А до цього ті ж мавпи з гранатами обстріляли машини гуманітарної місії ООН. Уявіть собі, їм доставляється міжнародна допомога для населення цивільного, а вони обстрілюють гуманітарні конвої. Або це цинічний, підступний план, який забезпечує якраз повне відірвання тих територій від нормального цивілізованого світу, або там ідіоти в них працюють на контракті. З початку цієї доби, станом на 9 ранку, вже зафіксовано 14 обстрілів, причому 13 з них заборонених мінськими домовленостями зброї. Поранено одного нашого бійця. Зокрема, близько 4:15 у напрямку населеного пункту Піски ворог 52 рази стріляв з калібру 152 мм. У 6:50 на Маріупольському напрямку було використано БПЛА, з якого скинуто 2 боєзаряди ВОГ-17. А що в цей момент відбувається в ці дні? Російські окупаційні війська розташовують артилерію і бронетехніку поряд з житловими будинками і обстрілюють наші позиції та мирні населені пункти. Загалом за 4 дні ними зруйновано та пошкоджено понад 100 житлових будинків. І це воєнний злочин. Злочинці намагаються спровокувати нас на помилку, щоб потім під приводом захисту людей, яким вони ж і роздали російські паспорти, Кремль отримав поле для маневру.
Цей задум був передбачений, тому ми у жодному разі не залишаємо дії ворога безкарними. Але наші воїни знають, як відповідати філігранно. Так само оборонну зброю, яку ми отримали від партнерів, вже передано до бойових частин на фронті, і наші військові її вже опанували. В сукупності це зламало плани ворога. Зараз весь світ бачить наступне. Російські війська обстрілюють дитячі садки і школи, руйнують цивільні будинки, створюють величезний потік фейків, щоб звинуватити Україну начебто у підготовці наступу, підривають цивільну інфраструктуру на території ОРДЛО. Кремлю вже ніхто не вірить. Особливо після того, як журналісти міжнародних ЗМІ потрапили під обстріл на Луганщині. Ватажки бойовиків, які записали відоме звернення, де-факто задокументували російський злочин. Вони розповіли про обстріл за 2 доби до їх початку. Потім влаштували фарс з екстреною евакуацією і без жодних підстав, тільки тому, щоб створити картинку для пропаганди. Фактично вони захопили людей, літніх жінок та дітей в заручники, щоб зробити їх частиною своєї військової операції. Зараз ці нещасні люди, які вивезли до Ростовської області і покинули на призволяще, намагаються повернути додому. Хтось казав, що у нашого сусіда є 2 проблеми – це дороги і дураки. Я думаю, 3-я проблема – це казнократство в тому числі. Навіть ті бюджети, яким виділяються на ці постановочні шоу, скорше всього вже розкрадені, тому що вони їх не використали по запризначенню. Одночасно російські окупаційні адміністрації оголосили загальну мобілізацію, тобто захопили у заручники чоловіків. Добровільно майже ніхто не хоче брати участь у цьому фарсі, тому людей примушують отримувати зброю, залякують, що інакше визнають українськими шпигунами та будуть катувати. Оскільки окупантам не вдалося спровокувати українські війська, а більшість мешканців ОРДЛО їм вже не вірить, вони збільшують інтенсивність провокацій. Вчора ввечері вони обстріляли з важкої зброї Луганськ. Головне управління розвідки Міністерства оборони оприлюднило список об'єктів, де окупаційні війська можуть влаштувати диверсії, щоб спричинити техногенні катастрофи, а також людські жертви. Ми звертаємо увагу усього світу на ці злочинні дії. Зокрема, про це говорилося під час безпекової конференції у Мюнхені. Я був включений до делегації на чолі з президентом України Володимиром Зеленським, і в мене відбувалася також низка бесід з міжнародними партнерами України, зокрема з Міністерською національної оборони Канади Анітою Ананд, міністром оборони Швеції Петером Гулькетквістом, міністеркою оборони Нідерландів Кайсо Оленгрен та представниками інших країн. В міністерстві Ананд я подякував за літак зі зброєю з Канади, який ми зустріли того ж дня. Днем раніше був літак з джевелінами з Естонії. А намір надати Україні оборонне озброєння підтвердили Нідерланди, польські друзі заявили, що збільшать обсяг допомоги. Я перераховую це для того, щоб ви бачили, коаліція реальної підтримки України реально збільшується. Ми активно працюємо над тим, щоб поповнити резерви і летальних засобів, і бронезахисту. Зокрема, ми знову звернулися до усіх країн, навіть до тих, хто не хоче поставляти нам летальну зброю, з проханням допомогти швидко поповнити резерви засобів захисту. Загалом ми зараз усім важливим позиціям для наших Збройних сил намагаємося відпрацьовувати 3 варіанти. Виробництво в Україні, імпорт та утримання в якості допомоги, комбінація тих 3 джерел включає і закупівлю. У минулий четвер я брав участь в засіданні Північно-Атлантичної ради на рівні міністрів оборони держав-членів НАТО. Там також обговорювалась безпекова ситуація і можливий формат спільних дій. Я вірю, що готовність української армії, стійкість нашого суспільства та підтримка наших партнерів стануть превентивним заходом, який дозволить відвернути сценарій масштабної ескалації і найближчим часом відновити режим припинення вогню в ООС. Ще раз наголошую, українська армія не планує жодних наступальних дій ніде. Ми виступаємо за повернення наших людей і територій політико-дипломатичним шляхом. І ми їх свого часу повернемо. І окремі райони Донецької та Луганської областей, і Крим, і Севастополь. У найближчі дні в Російській Федерації анонсовано низку політичних подій, де можуть ухвалюватися рішення, які стосуються України. Також зараз тривають активні дипломатичні зусилля навколо цього. Ми зберігаємо повну концентрацію і будемо готові реагувати належним чином. Паралельно ми ведемо поточну роботу. Цього тижня наші пропозиції будуть розглядатися в парламенті, в Кабінеті міністрів, і ми плануємо наступні навчання впродовж року. Виступаючи у п'ятницю на годині запитань до уряду в Верховній Раді, я підкреслив, оскільки ворог вже застосував подібний спосіб тиску, він може його застосовувати будь-коли знову. І ми повинні сприймати цю загрозу як постійну і бути готові будь-який момент дати відсіч. І ми готуємось до проведення реформ, до впровадження принципів і стандартів НАТО, до забезпечення нашої армії сучасною зброєю українського виробництва. І я прошу усіх вірити і підтримувати нашу армію.
Дякую. Колеги, це ви хотів би надати, що нагадати, що фактично 17-го числа, коли розпочалася активна фаза обстрілів, ми вступили і в нову фазу гібридної війни. Що вона передбачає? Вона, Росія намагається незмінно брехати про Україну і росіянам, і всьому світові. Фактично, Москва ультимативно оголошує свої законні права на Україну, пострадянський простір, а також Східну Європу. І цілком прозоро натякає, що готова до агресії. Російський слід присутній і в кібератаках на державні сайти. Інформаційні ресурси РФ та бойовиків створюють свою картинку війни і запускають свої великі провокації. Російські окупаційні війська здійснюють масовані обстріли українських поселень поруч з лінією розмежування. Не припиняються маніпуляції та бридкі провокації в ОРДЛО, фейкові підриви, в які звинувачують українську сторону. Записані завчасно відеозвернення військ окупаційних під назвою «Бросок Мангуста». Їхня мета – завдяки фейкам та провокаціям переконати і жителів ОРДЛО, і світ, що Україна готується до наступу, що, безперечно, є повною брехнею. Спростування цьому з нашого боку було надано як з боку ЗСУ, так і з боку МЗС, Міністерства оборони, Офісу президента. Мене велике прохання. В ці напружені дні користуйтесь в першу чергу офіційною інформацією. Всі наші офіційні джерела доступні 24/7, активно реагують на ту чи іншу проблему, тому що інакше ми стаємо заручниками провокацій інформаційних, які розповсюджують росіяни, і їхня мета – посіяти паніку, хаос, заплутати світ і завдяки фейковим приводам вдатися до ескалації посилення воєнних дій. У нас є всі брифінги будуть тривати по півгодини. У нас є можливість для вас задати запитання впродовж наступних 10 хвилин. Дякую. Представляйтесь тільки, будь ласка. «Укрінформ», Ірина Кожухар, у мене два коротких питання до пана Олексія, будь ласка. В разі, якщо Путін найближчими днями підпише постанову, проголосовану Держдумою про визнання ДНР, ЛНР, чи означатиме це відкрите введення російських військ на територію Донецької, Луганської областей, які повинні бути з юридичної точки зору дії України в цьому випадку? І друге, минулого тижня ви казали про те, що встановлена комунікація з міністром оборони Хрєніним, міністром оборони Білорусі Хрєніним, який запевняв, що російські війська будуть виведені після спільних навчань 20 лютого. Чи повідомляла білоруська сторона Україну про те, що російські війська там залишаються? І чи плануєте ви найближчим часом поспілкуватись з колегою? Якщо так, то на яку тему? Дякую. Дякую за запитання. Перше, визнання можливе, ймовірне, наприклад, завтра на засіданні, яке відбудеться в Москві, терористичних організацій під видом якихось там міжнародних угрупувань, буде точно означати, що Російська Федерація прямо порушує територіальну цілісність та суверенітет України, тому що навіть устами представників Пітерської правової школи завжди раніше звучало, що Донецька, Луганська область, навіть окуповані частини – це є Україна. І вони це навіть доводили, розповідаючи нам з вами про нібито внутрішній конфлікт. Так от, якщо вони завтра визнають, або післязавтра, або післязавтра визнають оці угрупування терористичні, які там називають себе республіками, вони прямо порушать територіальну цілісність і суверенітет України. І це вже буде порушенням норм міжнародного права, загальновизнаних. І це буде означати, що по суті це є претекст, як кажуть англійською мовою, для потенційного вторгнення через якесь там введення якихось там миротворців чи щось такого, як вони там це будуть називати. Ну, хід дуже простий, зрозумілий. Але я переконаний, що тоді міжнародна спільнота, яка переконливо стверджує, що будуть вводити відповідно жорсткий санкційний режим, вони будуть мати на це вже повне право. Сам факт введення військ після голосування, це ще не означає, що це буде введення військ. Тому що для того, щоб приймати рішення про введення військ, вони мають визначитися, що вони їх вводять на територію України. Дуже часто, я останнім часом читаю різних експертів, в тому числі, які вважають себе представниками засобів масової інформації, що міністр принижує загрози, там розповідає про відсутність ударного групування. Я просто хочу сказати, що я спілкуюся з професійними військовими. В першу чергу, головнокомандуючим Збройних сил Валерієм Залужним, відомим бойовим генералом, начальником штабу паном Сергієм Шаптала і іншими командуючими всіх видів Збройних сил. Я використовую
саме стандарти військової науки. Коли я кажу про відсутність ударного угрупування, це означає, що немає всіх складових, які мають належати для цього. Тому ми абсолютно не принижуємо загрози, ми їх оцінюємо. А я вам кажу, коли нам казали, що буде 16 лютого напад, ми казали, що це неможливо, тому що немає для цього готовності. Його не було. Його не було 17-го, його не було 20-го. Тому я вам кажу, його немає і не буде сьогодні 21-го. Це не означає, що вони, якщо приймуть рішення в Кремлі, вони не зможуть цього зробити. Зможуть, у них може бути такий план. І точно він навіть написаний. Але я переконаний, що станом на сьогоднішній день маневр для політико-дипломатичного вирішення, нерозв'язання масштабної війни існує і залишається. Для того, щоб формувати ударне групування, їм певний потрібен час, щоб всі складові зійшлися. Тому я прошу не наганяти паніку, навіть тих, хто вважає себе військовими експертами і користується певною повагою. Люди, будьте пильні, не допомагайте ворогу зруйнувати внутрішню єдність всередині нашої країни. Що стосується мого контакту з міністром оборони Республіки Білорусь паном Хреніним, ми з ним домовились про прямі взаємодії. Я йому написав вчора листа і через наш аташат написав, попросив повідомити, і через аташе Республіки Білорусь в Україні про те, що я прошу організувати телефонну розмову сьогодні, для того, щоб задати йому прямі запитання. А що відбувається? Вони офіційно повідомили про прийняття рішення про продовження тих навчань, і тому формально буде сказано, навчання не завершено, тому російські війська там залишаються. З точки зору кількості, за нашими даними, там 9 тисяч представників Збройних сил Російської Федерації, плюс техніка, обладнання, включаючи ракетне озброєння і так далі. Але я хочу сказати, що такого контингенту для тих, хто розповідає, що буде напад на Київ з білоруської сторони, вибачте мені, це смішно звучить. А от погрожувати нам, лякати нас, створювати ситуацію от такого нібито оточення, так, це працює. Тому і почалися навчання в Придністрові, щоб ми з вами напружилися, щоб ми відволікали наш з вами ресурс, розфокус, щоб відбувся. Але ще раз повторю. Збройні сили України під керівництвом Головкома, Генерального штабу і команди професійних бойових офіцерів готові до будь-якого сценарію, у нас все прораховано, і повірте мені, ми на місці не сидимо. Дякую. Доброго ранку. Уляна Грищук, телеканал «Еспресо». Питання до пана Олексія безпосередньо. Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз з так званими біженцями з ОРДЛО? І чи готова українська сторона у випадку, коли будуть звертатися, прийняти? І чи є для цього забезпечення ресурси? Дякую. Дякую. За нашу інформацію, для постановки фейкових мосфільмовських таких дешевих серіальчиків, декілька тисяч людей на півпустих автобусах вивозили, ті автобуси курсували туди-назад для того, щоб показати картинку. Насправді люди нікуди не їхали, не покидали своїх домівок. За нашою інформацією, нічні клуби продовжували працювати в Донецьку. Єдине, чим лякало місцеве населення, це включали сирену гучномовці там кожних 30 хвилин. І це люди дзвонили нам в Україну під контрольну уряду частину, і ми просто чули, що відбувається. Вони таку систему терору і заляку створюють там, на тих місцях. Але якщо громадяни України будуть мати бажання покинути тимчасово окуповані території, перестати бути заручниками, звісно, їх тут приймуть. Уряд готовий. За це відповідає віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, моя колега пані Ірина Верещук. Місцеві адміністрації готові. Є можливість, якщо КПВ перекриті, є інші варіанти, як вони можуть потрапити до України, як раніше робили, через Харківську область і так далі. Тому ми всіх приймаємо. Люди, не бійтеся, Україна вас чекає. Україна вам не ворог. Дякую. Hello, Mr. Minister. Some countries say that they will apply sanctions only... Can you introduce yourself, please? Oh, yeah. Nidal Siam from Al Jazeera. Sir, some countries say that they will apply sanctions to Russia only and only if they militarily invade Ukraine. Do you see that this is enough? That will be fine enough for Russia? Thank you. Я дочекаюсь, поки ви... I will wait when you will use your earphone. Okay. Питання прозвучало, чи достатньо того, що цивілізовані країни можуть оголосити режим санкцій після воєнного вторгнення. Ми вважаємо, що ні. Про це казав президент України Володимир Зеленський під час свого виступу на Мюнхенській безпековій конференції. Ми вважаємо, що своїми агресивними діями, мало того, на підставі стверджень багатьох лідерів
цивілізованих країн, що напад майже неминучий, і це може відбутися днями, ми вважаємо, що настав час включати цей режим санкцій. Його можна вже застосовувати. Навіть факт голосування, умовно кажучи, чи підписання згоди на визнання псевдореспублік, це теж вже підстава включати режим санкцій. Але ми переконані, що санкції для режиму Кремля – це загроза, серйозна загроза для його оточення, для їх бізнесу, для їх людей. Ми переконані, що навіть факт оприлюднення цього списку, які саме конкретно жорсткі санкції їх чекають, це вже буде спосіб стримування. І ми були би раді, якщо наші партнери опублікували цей перелік, хоча б його частину, щоб було зрозуміло, що чекає режим Кремля. І це почне змінювати ситуацію в сторону позитиву. Я в цьому переконаний. Дякую. Хочу нагадати, у нас останнє тоді запитання, час вичерпаний. Такі брифінги з представниками української офіційної влади будуть відбуватися тут щодня о 9:30, о 12:00 включення з ООС, о 13:30 центр наш буде розповідати про останні фейки, дезінформацію, яка відбувалася, і о 17:30 відповідно. Ця інформація буде на сайтах Укрінформу та Центр протидії дезінформації. Будь ласка, останній. Доброго дня, Віолетта Товка з телеканал «Рада». З'явилася вже у ЗМІ інформація, що, мовляв, Путін і Байден погодилися на пропозицію пана Макрона все-таки десь в Європі зустрітися і провести перемовини. Скажіть, чи не надходила інформація стосовно, можливо, запрошення пана Зеленського на ці перемовини? Яка перспектива взагалі? Чи відбудуться вони, чи ні? Тому що ми бачимо зараз багато, хто літає і до Росії із наших закордонних партнерів. Відбувається низка зустрічей, але після розмов нічого не вирішується. Бачимо тільки ескалацію з боку Російської Федерації. Дякую. Хочу сказати наступне. Всі зустрічі в Кремлі або телефонні розмови між лідерами країн, які нам допомагають, і очільником Кремля відбуваються завжди з попереднім повідомленням президента України Зеленського, нашого Міністерства закордонних справ, і після тих розмов іде повторна розповідь, про що мала розмова. Тому будь-які пропозиції, вони в тому числі погоджені з Україною. Під час перебування української делегації в Мюнхені дуже чітко прозвучав сигнал саме від української сторони, устами президента України Володимира Зеленського, що ми вимагаємо проведення відповідного засідання, яке буде стосуватися безпеки в самій Європі. Я хочу нагадати, що війна йде на сході Європи, а не просто на сході України. Тому маю надію, що ця ініціатива завдяки президенту Макрону і підтримана президентом Байденом, і буде підтримати там прем'єр-міністром Борісом Джонсоном, буде реалізована. І ця зустріч, ці консультації відбудуться не тільки за участі мирних країн, які нам допомагають, а за участі двох країн, які знаходяться в міжнародному збройному конфлікті вже 8 років. Це Україна і Росія. Дякую. Олексій Юрійович, а не планується зараз, можливо, ви знаєте, візити нашого президента Зеленського, знову, можливо, з Макроном буде зустріч? Дивіться, так сталося, що я очолюю Міністерство оборони. Міністерство закордонних справ очолює Дмитро Кулеба. Тому плани щодо міжнародних візитів, краще пана Дмитра спитайте. Я маю надію, він буде теж представлений на цьому майданчику. Він також буде. І на прощання хочу свою власну точку зору сказати з приводу символізму, який дуже часто росіяни на себе беруть. Вони ж, так мовити, вважають себе професійними продюсерами телевізійної картинки. Зверніть увагу, все це напруження розпочалося близько 16-17 числа. Цими датами ми відзначаємо Революцію Гідності. Цими датами розпочиналося вторгнення в Крим. Тобто це ж ще такий фон. Чим далі цей фон буде рухатися, треба дивитися на символічні дати. Це був жарт, насправді. Пане Олександре, будемо бігти. Дозволите ще одне вам коротке запитання. Мені буквально вчора із Німеччини надіслала знайома, далека знайома, але надіслала повідомлення про те, що у них у засобах масової інформації дуже сильно нагнітається ця атмосфера, що в нас тут, мовляв, створюються прям добробати, сильніші є, дітям видають зброю і готують вже дітей йти на фронт. Яким чином ми будемо боротися з цією пропагандою, до вас, як до профільного міністра, запитання? І друге, чому в Європі нагнітають так сильно ситуацію? Чим для них це вигідно? Дякую.
Ми живемо в різному контексті, ніж європейці і американці, тому що ми живемо в стані війни 8 років. Коли я пояснюю нашим західним колегам, що для нас новиною є, що сталося сьогодні чи вчора на кордоні з ОРДЛО, не дай Бог там поранений боєць чи вбитий, для них це не є новиною. Для нас це, на жаль, досі важлива, серйозна новина. Коли ми говоримо про ситуацію з нагнітання зброї навколо України, для нас це не є новиною, для них це є новиною, тому що ми переживали такі випадки вже кілька разів. Тому і такі брифінги покликані в тому числі давати інформацію і спілкування з нашими партнерами західними. Ми також налагоджуємо зв'язок з експертами в Європі і в Америці. Думаю, що така постійна робота інформування і посилання на офіційні джерела дасться в знаки. Але я додам, що насправді вони беруть інформацію, трошки вони її додумують. Насправді ми дійсно з 1 січня, з моменту вступу в силу закону про основу національного спротиву, формуємо підрозділи територіальної оборони. Це буде 130 тисяч плюс. Сьогодні 10 тисяч, які є частиною Збройних сил, чисельність збільшена, а згідно з цим законом, вже сформовано на 70% по штату мирного часу. Далі йде розгортання, і ми будемо формувати підрозділи територіальної оборони, це 150 бригад, батальйонів, 25 бригад по всій території України для забезпечення обороноздатності підвищеної України. Так, а потім будуть формуватися добровольчі формування відповідно до цього закону в місцевих маленьких населених пунктах, селищах з числа мисливців, єгерів і так далі, і люди, які вже мають відповідну зброю, за рішенням командування Сил територіальної оборони, яке буде затверджено головнокомандуючим. Це дійсно сьогодні ми говоримо, то що Україна стає країною, яка має принцип всеосяжної повної оборони. Усе населення України готове захищати свою територію. І в цьому наша з вами сила. І нехай не лякаються наші сусіди, в тому числі в Німеччині, а краще спілкуються зі своїми політиками, щоб перестали блокувати можливість Україні придбавати обороноздатну захисну зброю. Оце буде допомога Україні реальна. Дякую.